Тягне м'яч Балашов. Політило. Немчанінов. Балашов. Віддає пас на Немчанінова. Немчанінов. Простріл. Шиндер м'яч в воротах. 1-1. Олімпік відіграється. Антон Шиндер забиває свій перший м'яч після повернення в українську прем'єр-лігу. Перший м'яч за Олімпік. І Кольцово. Віталію Кольцову присвячує цей гол команди. У нього син народився днями. Ось таке привітання від Антона Шиндера. Нічия 1-1, друзі. Хороша атака проходить лівим флангом. Балашов пас на Немчанінова. Прострільна передача Немчанінова. Не розбирається двоє захисників із Шиндером, а той навпаки. Ідеально розбирається перед воротами суперника.